Сценарій шахтарських мітингів та вимоги відставки міністра прописав менеджмент компанії ДТЕК, власником якої є Рінат Ахметов. Сьогодні народний депутат Мустафа Найєм опублікував документи, які це доводять. А ще за документами ДТЕК збирається продавати державі вугілля дорожче. Що на це відповіли у компанії? Дивіться далі. Страйки шахтарів, інформаційна кампанія у ЗМІ та відставка міністра енергетики Демчишина – усе це заходи, які розробила дирекція ДТЕКу. Вони розписані у проєкті під кодовою назвою «Крєпасть». Документи оприлюднив нардеп Мустафа Найєм. З них виходить, що Рінат Ахметов, власник холдингу, хоче продавати державі вугілля по 1500 гривень за тонну замість нинішніх 1100. Згідно з цими документами, все це для того, щоб мати кошти на виплату своїх доларових кредитів. У плані прописано і про монополізацію вугільної галузі. Использовать нарастающий страх потери рабочих мест и зарплаты для фиксации образа врага в лице непрофессионального министра. Монополизм. Проактивная позиция, но привязанная к ожидаемым острым законодательным событиям. Разогрев. Поле под блокировку законодательных инициатив. У проєкті «Крєпасть» прописана і дата, до якої мають усе виконати – серпень цього року. З його виконанням, твердить Найєм, відстають уже на місяць. Я вважаю, що пан Ахметов буде далі реалізовувати. В цьому плані, окрім публічної частини, яка є якраз протестами або ось такими акціями, є дуже багато непублічних речей, які стосуються рішення судів, які стосуються рішення державних органів, заходів, які сприяли реалізації того, щоб був відправлений відставку міністр. У самому ДТЕКу ані спростовують, ані підтверджують існування крепості. Говорити про те, що є якісь плани по смене министра, но это мне сложно это комментировать. Я скажу, что крепость может быть только защитой интересов Украины и ДТЕК в Украине. Мустафа Найєм каже, що попросив СБУ та Генпрокуратуру перевірити ці документи. Яна Танчак, Вікторія Пластун та Андрій Машляковський. Новини на Першому.